Харківське підприємство із виробництва велосипедів тепер працює на Тернопільщині. Вони врятували від обстрілів частину обладнання та перевезли до Борщева. Виїжджати почали у березні і вже у травні змогли запустити тут виробництво. Ці стенди – це як фенікс. Вони всі згоріли і оце ось… Скажімо так, штирь, на який вдягається велосипед, він знятий з згорілого конвеєра. Оцей станок, він повністю згорів, ми це все відслісарили повністю і зробили повністю працюючий станок, який виконує функції ті, що виконував до пожару. До повномасштабної війни підприємство могло виготовити 1000 велосипедів за зміну. Працювали у Харкові понад 70 людей. Зараз лишилося близько 30 осіб, які можуть зробити 300 велосипедів за зміну. Це болісна тема, тому що виробничі потужності сильно впали, і нам треба було забезпечувати людей роботою. І деякі хлопці пішли в першу чергу воювати. Хтось залишився в Харкові з батьками, хтось приїхав сюди. Для працівників, які вирішили переїхати, в орендованому приміщенні облаштували адміністративний корпус. Принесли ліжка, зробили душові та туалети. Купили пральні машини. Під виробництво є 550 квадратних метрів. Тут складають велосипеди та колеса. Начальник виробничого цеху Сергій Жигачов показує, як працює його відділ. Вже все змащено на попередній операції, встановлюється картридж. Потім за допомогою пневмогайковорта закручується і ставляться шатуни. І потім ставляться два болта. І далі рама передається на іншу операцію. Тут встановлюються перемикачі, передні, задні та ланцюг. Тут іде вже установка колес та регулювання тормозів заднього та переднього. У Харкові на виробництві мали конвеєрну стрічку. Обладнання зруйнували під час обстрілу, каже директор із виробництва Андрій Савран. Розповідає, вперше у підприємство поцілили 28 лютого градами. Після цього було ще два удари. Ось це конвеєрна лінія була 45 метрів, провалився повністю поверх. Це склади повністю знищені. Це перший поверх, який провалився. Це рами велосипедів, які в коробках були згоріли. Це алюмінієві педалі були, вони просто розтаяли. Повністю зроблений ремонт, нове обладнання, якому було 4 роки. Менше навіть. У 2018 році ми привезли ці конвеєрні лінії. То, звісно, це було дуже болісно. І той розпач, який ми перенесли, його словами дуже важко передати. Після перемоги планують повернутися до Харкова і відновити своє підприємство, каже Андрій Савран. Плануємо все це вижити, все це пережити, тому що оптимізм, він по-перше. І ми плануємо працювати, бо як по-іншому. Зараз кожен має робити те, що вміє найкраще. Ми вміємо найкраще збирати велосипеди. Це наше життя, тому ми впевнені в тому, що ми будемо працювати і жити. Діана Качуровська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.